Зокрема, он підгорає у росіян в окупованому Севастополі. У місті сталася масштабна пожежа площею близько 200 квадратних метрів. Російські пропагандисти заявляють, що спалахнули нібито у модульній будівлі, де жили будівельники траси Таврида. Також пишуть про різну кількість жертв. Попередньо загинули 7 осіб та ще 2 постраждали. Припускають, що причиною пожежі могла бути несправна проводка. Інцидент трапився вночі, коли більшість будівельників вже лягли спати. Конструкція будівлі не витримала та обвалилася. Пожежники загасили будинок та розбирають завали, під якими можуть бути люди.